Алілуя, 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 алілуя. Цей день учинив Господь. Радіймо і веселімося в ньому. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. І з Духом Божим. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава тобі, Господи. Першого дня тижня двоє учнів Ісуса ішли в село на ім'я Емаус, стадії 160 від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли, то сперечалися між собою, а сам Ісус, наближившись, ішов разом з ними, але очі їм заступило, щоб вони його не пізнали. Він їх спитався, що це за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою. Ті зупинились повні смутку. Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і йому каже: «Ти ж бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося?» І він спитав їх, що таке. Вони ж йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на розп'яття, а ми сподівалися, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були ранесенько до гробниці, та не знайшовши тіла його, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. Деякі ж з них, з наших, пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали. Його ж вони не бачили». А він промовив до них: «О безумні, повільні серцем у вірі, супроти всього, що були пророки оповіли. Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім писанні стосувалося до нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоби зостатись. І от як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрились у них очі, і вони його пізнали, а він зник від них, і казали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас в дорозі та вияснював нам Писання?» І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних 11 і тих, що були з ним, які їм казали: «Христос справді воскрес і з'явився Симонові». І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! За слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ще не змучились? Якусь добре. Це тут сідайте за міснами. Що-небудь. Я принесу ще. Ні, будьте, сідайте, вони місце. Сідайте, просто я вже старий ксьонство, я вже на пішки не, мало кажу проповідів, тільки все на синячки. Так, кохані, пару слів собі так пояснимо про цю Євангелію. Давайте тако, як з дітьми. Що ви поняли, що ви чули? Може так. Цьо, кажіть ви перше. Ви наймолодша, то кажіть. Ну, що я вам розкажу? Я цей от слухали, що це читала. Читали, що воно да, таке? Це як Спасителя замучили і поховали. Угу. А прийшли до них в грудницю Магдалена,
і Марія, вони хотіли прийти до нього в гробницю і, ну, подивитися, ну, вони стояли там в стороні, а все то і бачили. Прийшли до гробниці, і ще не Марія з Магдаленом, а ще був, здається, я щось не пам'ятаю назву, але мені здається, що і Йосип був. Помогли, ну, були ще мужики, помогли їм відкинути камінці, бо як його поховали там, то камінцями заложили цю його ту могилу, відкинули камінці, а там гріб стояв пустий, не було спасителя. Оце таке я знаю. І все, і спаситель пішов на небеса до свого батька і сидить з ним по праву руку. Так, як я по вашу. Понятно. Дуже добре. Да, в общем, сьогодні історія трошки далі продовжується, тому що написано, от як вони розмовляють, якщо ми так чули, ці двоє учнів, бачите, треба ще сказати, що Ісус мав апостолів 12, а учнів 72, мінімум. Ого. Мінімум, тому що ще були жінки, які ходили з ним, були ще люди, яких він оздоровляв. Так далі, але таких найбільше приближених 72 учні. І двоє з них, тут написано, що двоє учнів йшло. Один мав Клеопа, ім'я другого не згадується, як називався. І вони запитують Ісуса, а ти ж тут один з цих людей з Єрусалиму, що ти не знаєш, що було? Каже, сьогодні вже третій день, як то все сталося. Третій день – це що було? То коли вони йшли в той Емаус? Якого дня? Неділю? Неділю, так, звісно. Як в п'ятницю все сталося, а це третій день, то вони в неділю йшли з Єрусалима, йшли в Емаус. І по дорозі зустрів їх Ісус. Ну і йому було цікаво, як ці учні, що вони про нього думають. І що цікаво, навіть ці учні Ісуса, які слухали його, яким Ісус говорив, як це все має бути, вони що кажуть? Ми думали, що він такий пророк, ми надіялися, що він тут визволить наших людей, що ми не будемо вже під якимись там римлянами, ще якимись. Ну, а він так от з ним сталося. Ну і що пан Ісус зробить? Ісус розказує їм всю Біблію, там ці місця, пророцтва, які стосуються до нього. І їм це все пояснює і розповідає. Одна справа. Друга справа, що вони зустрілися в неділю з Ісусом. Це є теж такий дуже важливий момент, щоб ми цю неділю пам'ятали, що вона є Днем Господнім. Якщо йшли в дорозі, це в Біблії означає життя. Дорога – це життя. Ці учні, вони ще все одно в якомусь там житті ходили, ще не все було таке пропавше. Але Ісус настільки був переображений, перемінений його тіло, що вони не могли пізнати, що це він. Так? І то не один випадок, тільки ще був такий один, наприклад, написано. Було багато таких випадків, що не пізнавали Ісуса. Навіть ще до Воскресіння, наприклад, як він ходив по морі, по озері йшов, і учні казали один до другого, це з'ява якась. І допіро Петро каже, якщо ти Ісус, то скажи, щоб я прийшов, пішов по воді. Тобто це не один раз було, що Ісуса не пізнавали. Після Воскресіння хто ще не пізнав? Ви вже згадували трошки. Вже були дуже близько. Пішли до гробу. Написано в Біблії, три Марії пішло. Так. Марія там, жінка Клеопова, і ця жінка, і ця, і Саломея Марія, так? Пішли до гробу намастити тіло Ісуса, тому що такий був обряд. Помазання різними єлеями, там, пахощами і так далі. Ну і такий величезний був камінь, написано в Біблії, що великий камінь був заточений, тобто за такий якийсь кругляк, чи що це було. Ну і вони ще по дорозі говорили, що хто нам його відкотить, цей камінь. І прийшли і так побачили, як ви казали, що був пустий гріб, не було нікого. Два ангели, що два ангели сказали, що його нема. Так. Ну і Ісус одній з них явився. Марія Магдалена побачила Ісуса. Ну вона теж не зрозуміла, що він. Вона навіть думала, що це якийсь там, дядько, який в саді працює, садівник. Ще каже до нього, що скажи, де ти його переніс, може ти забрав. То я його собі заберу, похороню.
І допіру, коли Ісус назвав її ім'я Марія, вона зрозуміла, що це Ісус Христос. Тобто це є доказ того, що в Ісуса це божественне тіло, людське, звісно, але воно після Воскресіння є таке перемінене, що навіть написано, що він ходив через закриті двері проходив. Так, були закриті двері, учні боялися, закривалися, а він прийшов і каже: «Мир вам». Ось, далі, наступна справа. Тут учні запросили Ісуса до свого дому, щоб відбулася зустріч з Богом, щоб відбулася ця Євхаристія, так як сьогодні ви нас запросили сюди до своєї хати, і тут правиться Божа служба. Це є один з найкращих таких варіантів, коли ми можемо зустрітися з Богом, запросити Його до свого дому. І допіру при ламанні хліба, ми теж будемо брати причастя, будемо розділяти, при ламанні хліба учні допіру Його пізнали, що це Ісус Христос. І навіть між собою говорили, так? Ми читали, що чи серце в нас не палало, як Він нам пояснював Писання. Цього самого моменту вернулись назад в Єрусалім, зустрілися з учнями, з апостолами, і ці теж їм кажуть, а ми теж бачили Ісуса. Так, тобто ми бачимо цей такий дивовижний спосіб, як Ісус появляється в різних місцях різним людям, і що після Воскресіння Ісуса Христа ось такі чудеса діялись, але що Він приходив до людей, які хотіли Його теж бачити, які чекали на Нього. Ці учні, може, до кінця не розуміли, що сталося, бо вони були розчаровані, що Ісуса розіп'яли, але Він їхні запрошення приймає, так? Ніби мав йти далі, але вони кажуть, що вже вечоріє, залишися з нами. Дуже часто в нашому житті є такі моменти, коли не вечором, що вже там 6-7 часов вечора, але може бути, що і рано вечоріє. Тут не йдеться про пору дня, тут йдеться про ситуацію життєву. Часом в людини є такий момент, коли нібито робиться вечір в житті. Хтось не послухав, хтось щось не сказав, той не відізвався, там, той не поміг, і такий робиться, смеркається, щось не то робиться в житті. І в цей момент дуже добре, коли ми запросимо Бога. В цей момент, коли ми віддамо цей вечір Богові. Тому що Ісус вечором теж на Великий Четвер, так, може, негарне слово придумав, да, але установив таїнство Євхаристії, священства, тобто дав нам святу службу Божу. І це було вечором, це не було вранці, це не було вдень. І цей вечір дуже важливий, щоб ми його не втратили. Ось тому для нас теж є така заохота, щоб ми запрошували Бога в своє життя. І є теж цей звичай, що ми після Пасхи йдемо на цвинтар, молимось. Очевидно, можна так, як і вас в хаті. Але пам'ятаємо про те, що ми йдемо проголошувати померлим Воскресіння, тому що вони не померли для знищення, але для того, щоб дочекатися воскресного дня, цього моменту, коли Бог всіх поверне до себе і все, що сотворив. Так що за це хай Богу буде подяка, а нам, дай Боже, щоб ми гарно, гідно жили і удостоїлися цього Воскресіння Божого. Амінь. Дякую за внимательність. Христос воскрес. Вам Богу можна вас запитати? Можна? Треба. Ви знаєте, що може якесь хтось подумає, що воно неправильно, то й моє запитання. Я хотіла ще й батюшки, але ми з батюшком дуже рідко так на таких мовах зустрічаємося. Він приїде все швидко, бо таке він має парад і багато. То, в общем, я вам таке питання задаю. Наскільки я там от читала ті Біблію, читаю, що, і так ніби і батюшка так каже, що Марія вийшла за Йосипа. Так, старенький він вже був. Він просто її та якби опікуном став її життя. Йосип був старенький. Але от ходять ті його Єгови попід хати. І от вони до мене приходять, бо то була мого чоловіка двоюрідна сестра, мені якось ніяк було її відказати, щоб вона не ходила. Вона кожен раз приходила. І от вони мені таку байку розказали, що Йосиф не був старий, а був молодий. І в Марії шестеро дітей було ще, крім Спасителя. Я кажу до неї: добре,
Ну, може й було, кажу, але ви мені скажіть, кажу, як могло так бути? От як Спасителя мучили на хресті, припинали, була, каже, тільки Магдалена там була і Марія була, от вони ці були. А які ж там, що кажу, в неї брати? Ну, якщо є брати, є сестри в нього, вони повинні мати якесь ім'я. Їх десь повинні все одно, кажу, от ви мені скажіть, де правда? По сину теж свята. Та правда, що ви сказали, але тут інакше нічого не скажеш, бо ви дуже добре запиталися, якщо були вони, то де ж вони? Чого ж про них нічого не кажуть? Чого ж про них? Ну, я ж так кажу, то про них ніде нічого не сказується, ні в чому. Я читала дитячу Біблію і читала таку Біблію. Чого? То в Йосифа ж були діти до Марії, його діти. А доказательств? Почекай. Може, в Йосипа були діти, я не кажу, але тої, що вони розказують, що Йосип був молодий, і Марія ще з ним мала шестеро дітей. От що вони розказують. Треба йти в ЗАГС, спитатися, Боже мій, я знаю, що за проблема. А як інакше? Старший якийсь був, я не знаю, чи він був старий, так? Тому що, ну, дивіться, в Біблії є, бо Біблія – це книжка не тільки історична, але теж... Це книжка духовна, наприклад. І це, і якщо, так як я вам кажу, бачите, пише, що вечір, так, але може це не був такий вечір самонастоящий, бо може бути вечір, наприклад, о, хтось каже, от пам'ять, йшла до кухні літньої, щось забула взяти. То це вже ніч в людині, ще на дворі видно, а в неї вже в голові ніч. Так, як, і вона може сказати, в мене все потемніло в очах. Ну, тож врач не питається, чи це було 8 вечора. І каже, коли потемніло? Рано, в обід, коли потемніло? Бо не мусить темніти вечором. Угу. Так само в Біблії, якщо написано старець, от, наприклад, да, то це не значить, що там хтось такий мусить бути вже старий пенсіонер. От ви кажете, от дивіться, в православній церкві вам розкажу. Наприклад, кажуть монах старець. Угу. Так? Я колись поїхав в один монастир, чоловічий каже, о, тут чули, що ксьондзи приїхали на екскурсію, з вами хоче наш монастирський старець зустрітися. Я собі думаю, зараз якийсь дідушка прийде з паличком, все, то йде дядько 45 років. Знаєш, а чого? Тому що в нього звання таке. Старець, він заслужений, він їхній там настоятель, опікун там, монастиря і так далі, праве там цим молодих воспітує. І старець, якийсь там отець Пантелеймон, старець монастиря. Якогось там Покровського. Ну, він йому ще до старця, як мені до вас. Mm-hmm. Знаєте. Ну, але старець. Все. Розумієте, так само тут старий Йозеф, знаєш. Ну, я не думаю, що йому було 80 літ. Ну, може, там був трохи старший від Марії, але ж... Свідки Єгові, вони не признають Матір Божу, наскільки я знаю. Ну, я не знаю, ну просто таке було. Ні, дуже добре. Юріця була, mm-hmm. над Бронькою дворідна сестра. Ну, я не маю як права не пустити до кати. Я то спорю. Я інакше кажу, як мені тако розказують, бо мене все теж чіпляють, так само десь ходять, то я кажу так, або ви вірите в Матір Божу і розказуєте мені, скільки в неї було дітей, а якщо ви не вірите, то на що мені про неї кажете? То ви вірите в Матір Божу чи ні? Знаєте, то це теж так. Я десь не дочитала, може, чогось десь не дослухала. Ну, я то там теж так не дуже, як той казав, посістити церкви, але йду і сповідатися, і якісь свята, і Пасху святити, і все, то йду. Ні, Біблія ніколи би не обманювала, бо немає такого смислу. І нашо, наприклад, було б щось скривати, якщо було б так, чи так, чи інакше. Нащо це скривати, ну, так? Ну, я ж кажу, я тільки одно кажу, це ж в цей світ облетіла звістка така, що Спасителя вловили. Кажу, то якби були в нього рідні, якісь тут би хтось їхав, йшов до нього дивитися на його смерть, на його кончину. Ну, кажу, я щось такого не бачила. На що ж? Так, як я. Так, не знаєте. Ми свої, кожен вірить слово. Не заходять вони. Не тільки ворота, а... В мене теж перше не заходили. Ну, я ж тобі кажу, ну, Ніна Бронникова двоюрідна сестра, вона хоче, він лежачий, вона хотіла до нього, до Каті прийти, ну, як я не пущу? Скажу, що від мене не дід, ну, вона все йшла, і ще з нею, то якась жінка, то якийсь мужик приходив. А прийшли, в них якесь таке...
я не знаю, вношательство вони мають людям давати, вони вношають людям цю свою релігію. І от так, то я з ними часами спорила там, бо от я так, як читала по Біблії, я так їм доказую, вони мені так доказують. Але нарешті ми змираємося з тим, що є, і так, що є. Думаю, що я там буду доказувати, я такий той там вчений чоловік. Але то таке було. Кажіть, не доводьте мене до гріха, бо ще получите і підете з плачом. Не знаєте, що казати? Ну так. Ні, з людьми треба общатися, треба розмовляти. Це нормально, знаєте, всі ми, навіть там, Бог знає, який він, то це людина. Ну, але кожен повинен один другого шанувати, повинен розуміти, що в цього така релігія, в цього така, що ми теж не придумуємо собі якийсь костю чи церкву. Кожен думає, що його правіша. Ти кажеш, що вони правіші, ти правіші. Але кожен, як думає собі, яку віру служити? Я зі своїм чоловіком прожила 56 років. Ну, у нас все був, і ксьонц, і батюшка в хаті. І чоловік ніколи нічого не казав. Ходи батюшка з кропилом святити, перехрестився. Або я тільки що був разом з батюшком, був на цвинтарі, бо помер чоловік католик, а жінка православна. І вона ще там в церкві допомагає йому, бухгалтером, все. І він теж прийшов, побув, постояв. Ми молимося, він собі там щось тихенько молиться, почекали, ще привіталися. Нормальна річ. Вон, на Юринцях були тільки що їздили. Мило і діло. Так. А не, такий старший він, такий чоловічок. Ні, це, напевно, був би греко-католик. Ні, греко-католик маленький, це такий вищий за мене. А, наш Петро. Десь, може, я знаю, скільки йому 60 років, може 50 з чимось, я не знаю. Ні, 50 з чимось. 64-го року. Ну. Нормальне діло, все, і з дружиною був, прийшли, привіталися. Як Бог приказав, ну. То що, всім місця хватить. Так, звісно. На цвинтарі найпростіше, ляжемо всі, хватить. Нема що ділити землі святої.